9 година. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Чотирьох бійців поранено у боях на сході минулої доби. Один загинув. Це сталося унаслідок необережного поводження зі зброєю, зазначили у штабі АТО. Кількість ворожих обстрілів дедалі зростає. За минулу добу їх було 20, усі прицільні. На Луганському напрямку в районі Троїцького окупанти били з артилерії та важких мінометів. На Донецькому найгарячіше було на півдні поблизу Водяного. Україна покращила позиції в міжнародному антикорупційному рейтингу та випередила Росію. Про це йдеться в дослідженні міжнародної громадської організації боротьби з корупцією Transparency International. Щоправда, зі 131-го місця ми піднялися всього на одну позицію. Серед причин, які дали змогу Україні переміститися на вищу сходинку, експерти вказали активну роботу нових антикорупційних органів, створення реєстру електронних декларацій, реформу ринку газу та деякі позитивні кроки з дерегуляції. Саме корупція робить Україну вразливою. Натомість економічно успішна Україна – один із найбільших страхів Кремля. Про це заявив заступник держсекретаря США Джон Саліван під час виступу в Києві. До української столиці американський посадовець прибув напередодні. Спершу зустрівся з президентом Петром Порошенком, прем'єром Володимиром Гройсманом та главою МЗС Павлом Клімкіним. Після офіційної частини зачитав промову перед студентами Дипакадемії. Закликав, зокрема, якнайшвидше запровадити антикорупційний суд, а також посилити НАБУ. Водночас запевнив, Вашингтон завжди на боці українців і ніколи не укладатиме угод щодо України без її на те згоди. Проте це не означає, що можна... Уряд підвищив пенсії для колишніх працівників МВС. Вони зростатимуть впродовж 2 років. З 1 січня цього року на 1500 гривень, а з 1 січня 2020 цифра подвоїться, повідомив міністр Арсен Аваков. Підвищені пенсії загалом отримують близько 500 000 осіб. Перерахунок пенсії колишнім працівникам. Всем категориям пенсионеров, МВС, прикордонной службы, Национальной гвардии, ДСНС, новая подвищенная пенсия будет нарахована с 1 сечня 2018 года. Второе. Пенсии колишним особам рядового и начальнического склада органов внутренних справ перераховываются и оновлюются с 1 сечня 2016 года. Групу викрадачів елітних іномарок затримали правоохоронці у Харкові. Двоє чоловіків – громадянин Росії та харків'янин – за кілька місяців викрали щонайменше 5 автівок. Щоб вимкнути замки, використовували спецзасоби для зчитування кодів. Транспорт зберігали в орендованому гаражі. Ділкам вже оголосили про підозру та взяли їх під варту. Машини повернули власникам. Красти дозволено. У Дніпрі серед білого дня на очах у свідків місцева дівчина спіймала за руку злодійку, що поцупила її телефон. Викликала поліцію, але марно. Вкрадене потерпілі не повернули, а зловмисницю не покарали. Деталі цієї історії далі. Все сталося у торгівельному центрі. Анастасія стояла у черзі за квитком в кіно. Краєм ока звернула увагу на жінку, яка крутилася неподалік. У якийсь момент та запустила руку у кишеню дівчини та витягла телефон. Люди, які були поруч, це побачили. Я к ней подошла, говорю женщинам, мені кажуть, що ви украли у мене телефон. Я говорю, давайте пройдемо к охране. В итоге я взяла ее за руку, начала звать охрану. Но охранник не подходил. Пока я его звала, пыталась дождаться, она выхватила свою руку из моей и убежала. Дівчина одразу зателефонувала за номером 102. За 15 хвилин їй передзвонили і порадили не чекати поліцію на місці, а їхати до райвідділку. Там вона розповіла, що у кінотеатрі були камери відеоспостереження. Дівчині показали запис. На ньому чітко видно і момент крадіжки, і обличчя злодійки. Але протягом 4 днів після того, що сталося, правоохоронці так і не спромоглися виїхати на місце. Перевіряли, чи насправді був злочин. Мені сказали, що кримінальне справу не завели. 15 днів вони будуть це перевіряти. В течение 15 днів відео точно вже не залишиться, якщо не зробити запрос. Потім мені скажуть, що ніяких улік, матеріалів немає, і його просто закриють. У патрульній поліції нам повідомили, що такого виклику взагалі не отримували, а в управлінні поліції від коментарів відмовилися. Не на камеру сказали, провадження розпочали, триває розслідування. Юристи ж розповідають, це звичайна практика. Сума збитку замала, лише кілька тисяч гривень, фізично дівчина не постраждала. Знайти викрадений телефон майже неможливо, тож справа, найімовірніше, так і залишиться вісяком. По закону, якщо вона викликала патрульних, то повинні були приїхати патрульні, викликати ще СОХ, дивитися місце подій, прийняти всі заявлення, після чого в течение 24 часов нести це в ЄРДР і почати розслідування. Тепер дівчина має 10 діб, аби звернутися до суду та поскаржитися на бездіяльність поліції.
Анастасія Старовитова, Анна Мандалюк, Євген Куденцов. Новини телеканал Інтер. Дніпро. Спалах кишкової інфекції у Києві. Її підхопили 5 людей. Зараз хворі у лікарні. За даними Держспоживслужби, усі вони заразилися в одному з ресторанів мережі суші-барів. Його зачинили і перевіряють. Це не перший випадок масових захворювань у закладі цієї мережі. Улітку з тим же діагнозом на лікарняні ліжка потрапили 16 любителів суші. Прибрати сміттєзвалище від їхніх домівок вимагають жителі передмістя Полтави. Полігон мали закрити ще 12 років тому, але він і далі розширюється. Як воно жити біля гігантського смітника? Та чи є надія, що щось зміниться? Дізнавалася Магда Кривов'яз. Тут ми живемо, як у мусорному відрі. Від цього звалища до будинку Надії Григорівни не більше 300 метрів. Мусор, вода, яка стікає, вона ж стікає в річку Ворскла. Люди городські п'ють і все. Ну, це страхіття. Нашої воді от на сьогоднішній день у мене вода, велика сила металу. Жінка каже, вода при нагріванні стає жовтою, тож ані пити її, ані прати у ній не можна. Щотижня її чоловік привозить з міста десяток ось таких бутлів. У нас піщані ґрунти, ми садимо город і поливаємо ж цими металами, а потім же їмо їх. Це звалище ще у 2006 році було переповнене на 107%. Тож локальні пожежі тут звичне явище. Місцеві вже не раз виходили на акції протесту. Люди вийшли, перекрили свалку. В облдержадміністрації була група створена щодо відкриття нового, щоб це звалище закрити. Однак в обласної місцевої влади, схоже, різні погляди на вирішення сміттєвої проблеми. У області кажуть, місце під новий полігон шукають і начебто вже знайшли. Залишилось домовитись із громадою. А ще потрібні чималі гроші. Будемо шукати інвесторів, які допоможуть, нам потрібно 51 мільйон євро. На будівництво тільки самого субрегіонального полігону 17 мільйонів євро. А у місті кажуть, звалище взагалі закривати не збираються. Альтернативи на даний час не існує. Тому його потрібно зробити більш безпечним. Буде дегазація, не буде газу, не буде самозаймання. На самому сміттєзвалищі нас зустріли досить агресивно. Спершу місцевий сторож намагався заборонити знімати, потім ми помітили групу людей, які на перший погляд сортували сміття. Коли нас побачили, взялися погрожувати. Я говорю, либо опусти, либо я тобі зараз беру. Хто ці люди, не знають ні в обласній раді, ні сам сторож. Я до людей ніякого відношення не маю зовсім. Сам інколи буваючи там, бо приходиться теж зустрічатися з такими підходами. Однак деяке пояснення ми отримали у міській раді. Це, зрозумієте, це люди не від гарного життя збираються. Що вони там роблять? Що вони роблять? Люди заробляють собі на життя. Тож, коли вирішиться сміттєва проблема, ще невідомо. А поки чиновники намагаються порозумітися, звалище продовжує розростатися. І вже сягнуло 20 гектарів замість виділених 17. А місцеві надалі п'ють отруйну воду і живуть у постійному смороді. Магда Кривяз, Даніель Касаковський, новини, телеканал Інтер. А у Дніпровському районі столиці жителі потерпають від будівельного свавілля. Через ремонт у підвалі одного з будинків. Що саме там відбувається і чому люди вимушені ризикувати життям, знає Ліна Зеленська. Тріщини на стінах фасаду, у під'їзді. Мешканці будинку 13А, що на вулиці Краківській, б'ють на сполох. Останній тиждень живуть, як в епіцентрі землетрусу. Я знаходилась вдома в квартирі, просто на кухні отак от дрожить посуда. Та весь дом просто так содрогався, що всі люди вивалили одразу ж на вулицю. Цей будинок здали в експлуатацію ще 2009-го. Сюди переселили людей з сусідніх аварійних двоповерхівок. Проте життя їх від того навряд чи стало безпечнішим. Тиждень тому у підвалі невідомі розпочали будівельні роботи, а саме де монтаж монолітних конструкцій. Став тріскатися потолок все більше і більше, і от сипеться повністю мел, побілка вся обсипається. Причиною тріщин є ось цей пройом в стіні. Після того, як мешканці будинку викликали поліцію, новоспечені власники підвального приміщення призупинили роботу, але перед тим встигли вирізати ще один. Мешканці запевняють, що ці стіни є опірними, і в будь-який момент всі 22 поверхи можуть просто провалитися. Керівник ЖЕКу заспокоює. Согласно технічному паспорту на підвал не являються несущими. А якими? Простенки. Вони тільки прийшли, коли у них вже були документи на право собственності. Тобто вони прийшли познайомитися, сказати, що от вони купили от ці 4 кімнати. Щоправда, дозволу від Департаменту з питань архітектурно-будівельного контролю на демонтаж стін будівельники не мають. Тобто не має дозволу, ліцензії на начало
Работ уже сделали. Часть работ. Они сначала вывалили стену, а потом начали укреплять каркас. И товарищ вот этот, который только что в красной машине подъехал, он привез начальника ЖЭКа. И сразу же жик и уехал. Чоловік червоної автівки виявився прорабом власниці підвалу, яка саме зараз, за його словами, перебуває за кордоном. На камеру спілкуватися відмовився. У кого вона покупала? Когда? Ну, в документах написано в декабрі. У фізліця нотаріус оформляв. Ну... А у вас є розрішення на снос несущих конструкцій? Розрішення у нас зараз немає, є проєкт. Розрішення робиться 3 тижні. Мы его ждем. Оно будет, надеемся, в начале марта. Но при этом мы же не думали, что такое начнется. Мы ее не снесли, мы ее вырезали. Ми звернулися з запитом до забудовника. У компанії «Житлоінвестбуд» повідомили, що підвальні приміщення в цих будинках нікому не продавали. Ймовірність того, що цим підвалом заволоділи на підставі підробних документів, дуже висока. По допомогу мешканці будинку звернулися до прокуратури. Там вже завели кримінальне провадження. Ліна Зеленська, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал «Інтер». Не про землю, не про гроші, а про історичну спадщину. Напередодні Київрада ухвалила рішення на користь археологічних розкопок на Поштовій площі. Питання порушили поза регламентом, тож стежити за обговоренням прийшло більше сотні активістів. Катерина Сривкова з подробицями. Розкопки на Поштовій площі у Києві тривають вже понад 3 роки. Тут віднайшли десятки артефактів, які можуть змінити уявлення про історію Київської Русі. Переважна частина знахідок датована 13 століттям, та вже знаходять і більш ранні свідчення. На історико-топографічній карті появився цілий новий район. І причому район, якого ми раніше не знали. Археологи знайшли цілу вулицю часів Київської Русі. Княжі печатки, митні пломби, прикраси і ще багато чого. Та історичним дослідженням може завадити будівництво нового торговельного центру. Минулої осені Київрада вже підтримала пропозицію звести на місці розкопок музей та раптом вирішила обговорити питання знову, поза регламентом. Тож до засідання долучились майже 150 активістів. Археологи запевнили, треба квапитися, адже пам'ятку руйнують. Коли ми зайшли, уже територія була засаджена палями, полем паль, яке пронизало оцей блок культурного шару. Тобто вже частина пам'ятки палями, які вкручуються, вийнята. Рішення таки ухвалили – розірвати контракти з забудовником торговельного комплексу і повернути землю у власність міста, аби мати можливість фінансувати розкопки із міського бюджету. Дякую, рішення прийнято. Всіх вітаю, шановні. Активісти впевнені, якби стільки людей не прийшло з вимогою зупинити будівництво, навряд чи доля музею була б такою перспективною. Тут паломничество було. Це була б наша Мекка. І лише завдячуючи тому, що були ми тут, вони б не завалили. Не було б нас тут, я вам точно кажу, вони б завалили це рішення. Ми хочемо бачити таке місце, куди може прийти кожен київлянин і сказати, це початок міста Києва, це місце хрещення Київської Русі України, і нам є чим гордитися, ми знаємо свою історію. Тепер на місці розкопок, ймовірно, буде музей історії Києва. Відповідний законопроект за кілька тижнів винесуть на голосування до сесійної зали. Активісти обіцяють навідатися і туди, аби впевнитися, що історію України збережуть. Катерина Сривкова, Володимир Самченко, новини, телеканал «Інтер». На Запоріжжі оселився рідкісний білий бенгальський тигр. Він житиме у центрі реабілітації хижих тварин. Як адаптується дика кішка, чия батьківщина – спекотна Індія, дізнавалися наші кореспонденти. Рангар – так прозвали цього білого красення. До Васильівки його привезли кілька днів тому. Звідки саме власник реабілітаційного центру для хижаків, не каже. Таємниця. То, що називається білий бенгальський тигр, це от перед вами яркий представитель. Чітко виражені полосочки, голубые глаза. Вот. Но это существо не является альбиносом, это вид, который отдельным образом выделен как цветовая вариация. Зараз цей східний красень намагається адаптуватися до суворого українського клімату і демонструє свій дикий норов. До клітки нікого не підпускає. Він і добре кушає, і веде себе достойно, як нормальний, достойний тигр веде себе так достатньо різко. І, видно, йому мало уділяли увагу, або з нашим язиком у нього поки проблеми, не дуже він його розуміє. Ну, в общем, достатньо зарекомендував себе як жорсткий, скажімо так. Про Васильівський звіринець та його власника заговорили майже 7 років тому. Тоді, в серпні 2011-го, Олександр заради експерименту цілих 5 тижнів прожив у вольєрі з ливицею Катею. І навіть приймав у неї пологи. Тоді народилося
двоє левенят, один із тодішніх малюків уже сам не раз мав потомство. Очі хороші, очі хороші. Він її загнав, закрив і старається всім дати зрозуміти. Это его забота. На меня в первую очередь. Он меня считает своим папой и как тоже львом, поэтому в любом случае меня сюда в первую очередь он старается не пустить. Не знаю, переживает, наверное. Загалом історія цього приватного зоопарку розпочалася ще у 2002 році з однієї левиці, каже Олександр. Тепер тут більше 60 різних хижаків, а сам звіринець перетворився на справжній реабілітаційний центр. Ми ставимо перед собою как бы дві задачі для наших старичків, які живуть у нас, це циркові або брошені животне, просто даємо можливість їм зустріти старість. А для животних, які представляють дуже великий інтерес, є рідкими животними, звісно, ми створюємо умови для того, щоб вони давали собі подобних. На потомство сподіватимуся і від білого бенгальського тигра. Заради цього вже за кілька місяців для нього привезуть наречену. Білими тигренятами Олександр потім обіцяє поділитись із українськими зоопарками, аби унікальний вид хижаків не став таким, що вимирає. Даніл Снісар, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер. Потужний шторм приніс до Нової Зеландії циклон Гіта. 5000 людей на південному узбережжі виявилися відрізаними від світу. Численні суви заблокували дороги. Місцеві жителі потерпають від повеней через невпинні дощі. Влада радить відмовитися від подорожей. Сотні туристів не можуть вибратися з країни. У кількох регіонах оголосили надзвичайний стан. Полотно «Перевертень». Під картиною Пікассо знайшли пейзаж іншого художника. Фахівці Північно-Західного університету в Іллінойсі США виявили під роботою славетного митця із назвою «Жебрачка» перевернутий пейзаж невідомого художника з Барселони. За словами експертів, митець намалював гори, а Пабло Пікассо написав поверх них жінку. Перевернув малюнок на 90 градусів і контури гір використав як силует жіночої спини. Із бізнесменів в актори. Білл Гейтс зіграє самого себе у популярному серіалі «Теорія великого вибуху». Засновник компанії Microsoft скоро з'явиться в новому епізоді комедійного серіалу. Успішний мільярдер буде в центрі сюжету. Головні герої Шелдон Купер і його друзі намагатимуться з ним потоваришувати. Як розвиватимуться події у півдні, розкаже Олексій Фадієв. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.